Мережа кабінетів «Окуліст» відсвяткувала своє 7-річчя. Перший кабінет на вулиці Карла Маркса, 43, відкрився у 2006 році. Тепер в Слов'янську їх 3. Основна ціль роботи кабінетів «Окуліст» – довести до людей максимально качественно діагностику нарушений остроти зрения. Это мы можем делать с помощью японского оборудования, которое есть в кабинетах окулист. Также, кроме диагностики, подбора очков, подбора контактных линз, мы можем точно изготовить очки, что тоже позволяет решить у людей многие проблемы. За 7 років роботи мережа кабінетів «Окуліст» стала відома не лише в Слов'янську, а й за його межами. За цей час в кабінеті побували більше 30 тисяч пацієнтів. Їх кількість постійно зростає, адже саме в «Окулісті» найсучасніше діагностичне обладнання та інноваційні технології. Аби бути на передовій сучасних методів лікування, спеціалісти окулісту – постійні учасники навчального процесу. Семінари і тренінги, в тому числі міжнародні, запорука їх високого медичного рівня. За період мая месяца наш кабинет явился лидером по Украине по подбору офисных линз, офисных очков для людей, работающих с компьютером и одновременно работающих с подбором документов. Не стыдно людям предложить линзы в очки японского производства, немецкого производства. Вот. Что помогает улучшить качество зрения. Мережа кабінетів «Окуліст» має намір розвиватися і надалі. В планах придбання нового обладнання і засвоєння нових сучасних методів покращення зору. Кабінети «Окуліст» працюють за 3 адресами. В центрі вулиця Карла Маркса, 43, Артема, вулиця Батюка, 24А, мікрорайон Залізничний, Кам'яхова, 67.